Наскільки серйозні ці загрози? Чи спалахне нова війна? І як нашу війну сприймають в Латинській Америці? Про все це ми поговоримо із Наталією Шевченко, експерткою Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Наталі, я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Отже, пані Наталю, ми бачимо, що між Венесуелою і Гаяною, схоже, починається військовий конфлікт. Як ви оцінюєте ймовірність того, що Мадуро таки зважиться на повномасштабне вторгнення? Ну, принаймні для цього він робить опитування завтра, так, серед венесуельців. Але питання в тому, що він далі робитиме з результатами опитування. Одна справа – звернутися до них, як використавши інструмент такої прямої демократії, так, а інша справа – в принципі, вдатися до радикальних дій. Адже під час усіх цих його промов і цієї от кампанії, які вже кілька місяців, яка загострює ситуацію довкола Есекіба, все-таки населення не особливо то й пояснюють, а яким способом Ніколас Мадуро планує, так би мовити, ну от включити цей регіон як штат і надати їм венесуельське громадянство, так, ну, тим, хто мешкає в цьому регіоні. Отже, венесуельці не зовсім поінформовані про те, а де, власне кажучи, межа, так, тобто в який спосіб досягати такого приєднання. Те, що, в принципі, їм пропонують в процесі опитування на референдумі, ну, принаймні, в медіа вже з'явилися оці питання, так, ці 5 питань. То у мене, наприклад, складається враження, що венесуельців хочуть так призвичаїти до думки про те, що міжнародні інституції не мають юрисдикції над територіальними суперечностями, зокрема, от в питанні щодо Есекібу. Це дуже небезпечний прецедент. Ми знаємо, що і Російська Федерація, вона теж відкидає юрисдикцію, зокрема, Міжнародного кримінального суду. Так само і венесуельців Ніколас Мадуро зараз от хоче підштовхнути до думки про те, що оці міжнародні інституції, вони ну, не забезпечують справедливе вирішення цього питання, мовляв, до них можна не дослухатися. Але проблема в тому, що якщо це стане прецедентом, то, власне кажучи, це відкриє ящик Пандори, оскільки в Південній Америці, в Центральній Америці дуже багато заморожених конфліктів, які сягають ще 19 століття, ще це процес формування от незалежних держав на теренах іспанських володінь, португальських володінь в Південній Америці, в Центральній Америці. І поки що всі ці територіальні суперечки, вони розглядаються, або принаймні були прецеденти, скажімо так, оскаржити рішення або переглянути рішення, вони розглядаються саме через посередництво міжнародних інституцій. Якщо ж Ніколас Мадуро все-таки наважиться на військову операцію, то це буде дуже небезпечний прецедент. Для регіонального, скажімо, виміру, ну і для глобального ми вже розуміємо, що подібне призводить до анархії в системі міжнародних відносин. Ну, тут ще хотілося б в контексті Сполучених Штатів спитати, бо цей територіальний конфлікт у них ще з 19 століття тягнеться, але саме зараз оця маленька переможна війна, так би мовити, для Мадуро дуже вигідна, бо в нього наступного року вибори. Але він в жовтні обіцяв Сполученим Штатам участь опозиції в цих виборах в обмін на послаблення нафтових санкцій. Але тепер він, по суті, б'є по американських інтересах, от прибираючи потенційно великого гравця зі світового ринку нафти, такого як Гаяна. На вашу думку, чого чекати від Вашингтона? Чи повернуться вони до нового витку напруження у стосунках? Ну, до цього все йде. Так, до цього все йде. І зрозуміло, що для Венесуели Гаяна – це країна, яка може, по суті, збільшивши оцей обсяг нафтовидобутку, замінити Венесуелу на світовому ринку в плані, ну, скажімо, такого гравця, так, от переговорника, тобто роль Венесуели як переговорника з питання, значить, там, збільшення нафти на світовому ринку, то, власне кажучи, цінність Венесуели падає, а отже і, ну, скажімо так, в такому випадку і доцільність переговорів із Ніколасом Мадуро, особливо на тлі того, що він все-таки періодично
робить заяви, які перешкоджають демократичним процесам у Венесуелі, опозицію, так чи інакше, він же ж ставить під сумнів можливість проведення демократичних виборів попри досягнуту домовленість. Отже, для нього якраз гаянська нафта на світовій, власне, на світовому ринку – це перше становить небезпеку. А з іншого боку, я би на це подивилася ще під кутом формування потенційного осередку потужної венесуельської діаспори в Гаяні, як би це дивно не звучало. Але президент Гаяни, розуміючи, що видобуток нафти потребує зростання кількості працівників, а Гаяна має відносно такі скромні людські можливості, ми знаємо населення країни, там 800 тисяч осіб, але він вже закликає до необхідності перегляду імміграційної політики. А отже, це потенційно створює можливості для венесуельців, які рятуються від економічних санкцій, від переслідувань з боку режиму Ніколаса Мадуро, переїхати до цієї країни, осісти там, знайти там для себе власне роботу. Ну і зрештою, Гаяна – це такий собі може бути зразок того, як можна побудувати ефективну економіку із справедливим соціальним розподілом саме на видобутку нафти. Те, чого Венесуела вже не може робити останніх 10 років. Пані Наталі, і от ще один аспект, який цікавий, я думаю, українцям. Тут зрозуміло, що ще одна точка нестабільності, вона дуже вигідна Росії. І це ще один фронт після Близького Сходу, який, можливо, відволікатиме увагу від України і розпорошуватиме допомогу тих же Сполучених Штатів, наприклад. І до того ж, цей конфлікт, мабуть, не дуже зрозумілий ще й для звичайних американців. Наскільки значною є роль Росії от в розпалі цього конфлікту, на вашу думку? Як далеко вона може зайти? Ну, по-перше, це Росія модернізувала венесуельську армію. Це почалося ще з часів Уго Чавеса, попередника Ніколаса Мадуро і, власне, творця цієї Болівіанської республіки. Тоді ж ми можемо згадати і про періодичні навчання військових Венесуели на території Російської Федерації, участь у таких проєктах, як там «Армія 2019-2018», згадайте також і там танковий біатлон і так далі. Ну, тобто це такі, знаєте, навчання обмеженої кількості венесуельських військових. Тоді у Росії був ще проєкт з будівництва на території Венесуели заводу з виробництва автоматів Калашнікова, але, на щастя, для регіональної безпеки і, власне, для сусідів Венесуели, тоді це так і не вдалося зреалізувати з огляду на банально на те, що гроші були розкрадені саме підрядниками російськими, так, і, власне, тоді це викликало великий резонанс, і Венесуела заборгувала пані Наталю, щось у нас проблеми зі звуком якісь. Ви мене чуєте зараз? Бо я вас не чую. О! Зараз, значить, я вас уже чую. Продовжуйте, будь ласка. Отже, Росія, по-перше, мілітаризувала Венесуелу. Венесуела має боргові зобов'язання перед Російською Федерацією. Отже, зараз оця маленька війна Мадуро, або принаймні те, що вона викликає підвищену увагу з боку Сполучених Штатів і європейських союзників України, відповідно, оскільки у них там теж є інвестиції в цьому регіоні, зокрема в Гаяні, відповідно, це відволікатиме увагу від російської агресії. Крім того, Росія ж, як ви розумієте, намагається нав'язати, просунути ідею на глобальному півдні стосовно того, що, мовляв, цей світовий порядок, в якому зараз живемо, він побудований з врахуванням виключно інтересів західних країн. І це дуже якраз корелюється з тими заявами, що робить Ніколас Мадуро, що, мовляв, оцей Захід знову намагається обікрати, в даному випадку, Венесуелу. Так, вони сепаратно домовляються із Гаяною, знаючи, що це спірні території, а отже,
А отже, знову ми повертаємося до історії, коли Захід нав'язує свою волю, коли оці міжнародні структури, так, вони стоять лише на боці західних інтересів, західного бізнесу, американського в тому числі. Отже, для Росії це вигідно, черговий, скажімо так, чергова ескалація вже в західній півкулі. Але регіональні сусіди Венесуели в даному випадку мають насторожитися, і мова йде, зокрема, про Бразилію. Адже ми знаємо, що Лула де Сілва є другом, він не приховує свої дружні стосунки до Ніколаса Мадуро, він його запрошував на свою інавгурацію, от якраз 1 січня 2023 року, але це викликало дуже таку різку реакцію серед бразилійців, і Ніколас Мадуро не приїхав. Натомість він все одно відвідав Бразилію вже наприкінці травня, і дуже тепло його зустрічав Лула де Сілва. Зрештою, за це він наразився на критику з боку, скажімо, регіональних сусідів. Президент Чилі дорікнув йому за те, що той ручкається із, власне, диктатором. На що, в принципі, Лула де Сілва, виправдовуючи, значить, венесуельський режим, наголосив, що в Венесуелі більше демократії було, ніж у Бразилії, натякаючи на кількість виборів, які проводяться. Тобто в даному... Пані Наталію, ну, про Бразилію зрозуміло, бо ну її позиція багатьом вже давно відома. Я просто, у нас лишається буквально там пару хвилин, дуже мало часу. Я хотів ще спитати про іншу цікаву країну, про Аргентину і про її відносини з Україною, адже там до влади прийшов Хав'єр Мілей. От чи можна сподіватися, що відносини між нашими країнами покращаться? Бо він хоч і підтримує Україну, але ж він є популістом. Такі політики часто змінюють точку зору. Ну, я думаю, що в даному випадку Хав'єр Мілей доволі щирий, коли озвучує свою позицію стосовно України. Він є активним, я не знаю, противником авторитарних режимів, і я думаю, що і надалі так і лишатиметься. Тобто, мені здається, що після інавгурації Хав'єра Мілея ми отримуємо полкового прихильника України, ну, як мінімум, на міжнародній арені. І це буде... скажімо, так само для нас ефектно, як і, скажімо, позиція Габріеля Боріча, який, як ми знаємо, на міжнародній арені, принаймні на всіх майданчиках, активно підтримує Україну і засуджує російську агресію. Але чи Аргентина зробить наступний крок, скажімо, санкції запровадить або приєднається до санкцій, запроваджених проти Росії? Оце питання, оскільки питання бізнесу, так, ми знаємо, що аргентинський бізнес, можливо, навіть виграв від того, що скоротилися, скажімо, поставки європейської продукції на російський ринок, натомість, відповідно, з'явилися можливості для аргентинської продукції. Отже, чи буде він тиснути на бізнес? Ну, це навряд чи, оскільки, як ми знаємо, він все ж таки виступає за меншу участь держави у регулюванні економічних процесів. Ну, тому... будемо сподіватися на краще. А як щодо їхнього наміру, ну, вони вже оголосили в Аргентині, що не збираються начебто вступати до БРІКС. Як думаєте, Росія заважатиме цьому? Як вона може це робити? Ну це право Аргентини. Це ж було тільки проголошено, що з 1 січня Аргентина має намір вступити. Але блок БРІКС, який, в принципі, потенційно розглядався як це такий економічний проєкт, так? Ну, так, така і була ідея його створення на початку, він все більше перетворюється на, скажімо так, блок країн антизахідного спрямування. І, скажімо, приєднання Ірану, а також заявка Венесуели, це, власне, ну, те, що робить цей БРІКС вже, скажімо, політичним блоком, да? Тобто вже говорить про геополітичний вибір геополітичної сторони в даному випадку. І ця проблема постала перед самою Бразилією, до речі, ну і безпосередньо перед Аргентиною. Тобто економічні переваги вступу до цього блоку мають все-таки якось корелюватися або принаймні аналізуватися новим керівництвом Аргентини, якраз з огляду на політичні наслідки такого рішення. Так, але я мав на увазі, чи не натисне Путін знову на якусь, бо в Аргентині теж є там територіальні суперечки з іншими, на якийсь таку точку, щоб натякнути їм, що треба вступати, ну і заразом отримати ще один конфлікт у Південній Америці? Я не думаю, що він зможе натиснути. Він, використовуючи доволі потужні російські ресурси в Південній Америці, зокрема в Аргентині,
ми можемо говорити про те, що ідея популяризації вступу Аргентини, вона буде присутня. Але виборці Хав'єра Міле, вони підтримували його в контексті, в тому числі, несприйняття авторитарних режимів, в тому числі, засудження російської агресії. Тому мені здається, що він буде орієнтуватися в першу чергу на позицію своїх виборців. Це доволі молодий протестний електорат, так? І ми знаємо, що, власне, аргентинські виборці, в першу чергу, вибори протестні проти існуючої там моделі, представлені там неоліберальним курсом Маурісіо Макрі, ну і, власне, перонійською моделлю Альберто Фернандеса. Тому я не думаю, що Росія, принаймні, на якомусь от, на початковому етапі зможе натиснути. А в перспективі аргентинське керівництво буде просто для себе зважувати економічні вигоди і політичні ризики такого вступу до блоку БРІКС. Пані Наталі, дуже вам дякую. Нам редактори навіть трохи збільшили час на спілкування, бо тема справді дуже цікава і може, зрештою, стосуватися і України. Будемо сподіватися все ж таки, що цього не станеться. Я нагадаю, що про ситуацію в Латинській Америці ми говорили з Наталією Шевченко, експерткою Ради зовнішньої політики «Українська призма».